Понад пів тисячі мігрантів урятували біля берегів Сицилії. Одна людина загинула. Переповнені гумові човни у Середземному морі перехопила берегова охорона. Серед пасажирів багато дітей та жінок. Більшість утікачів родом із африканських країн. Також є вихідці з Бангладеш, Пакистана та Сирії. Усіх доправили до сицилійського порту Катанія. Там їх поселять у таборі тимчасового тримання.